Зенек, добрий день. Як ви давно вже в цьому таборі? Ми ходили перше літо 2014 року і зараз пішли ще на четверту зміну. Вам сподобалося в цьому таборі? Так, мені тут дуже весело, подобається тут. Ви самі захотіли сюди прийти? Ну, нас мама сюди привела і нам дуже сподобалося, ми вирішили, що будемо ходити. Якому вихованню вчать в цьому таборі? Тут, ну, ми ходимо на різні екскурсії і нам тут дуже цікаво і гарне ставлення до нас. Маєте вже якихось викладачів найулюбленіших? Маємо. Хто вони? Мію, Олю і Лілю. Табір триває 2 тижні. Я тут вже в цьому таборі не перший раз. Минулого року я теж тут була. Мені сподобалося, я захотіла цього року теж прийти сюди, тому що тут дуже цікаво. Ти батьки сюди відправили, чи це було по твоєму бажанню? Цього року це було по моєму бажанню, а минулого батьки сказали. Цікаво різні ходити на різні екскурсії по майданчиках різних. Можливо, якісь книги читали? Книги? Читали. Не читали. Читали, водоканали подарували. Так, книжку таку подарували. Рукоділлям займаєтеся? Так. Андрійчику, розкажи щось цікаве про табір. Мені тут подобається, ми тут ходимо на екскурсії, робимо всякі саморобки. Ходимо на футбол, розважаємося. Можеш порекомендувати іншим діткам цей табір? Можу. Раджу, ну, що тут дуже весело, тут можна знайти багато друзів. Тут ми ходимо всякі, ну, на екскурсії, ще підемо всякі екскурсії. Знайшов друзів? Знайшов. Мені дуже тут подобається в таборі. Я познайомилась з дітками. Я граю тут ігри, ходжу на тренажер. А які саме ігри граєте? Ну, м'ячик, футбол, слова. Тобі подобається в цьому таборі? Так. Дітям подобається табір? Так. Можете порекомендувати іншим дітям? Так.